Всім привіт! Сьогодні зробимо приманку корчвоблер, блешню швабблер і запальну бавовну піч. Заварюйте чайок і всім приємного перегляду. Зробимо першу версію, пілотну, так сказати, нової приманки. Робити будемо із латунної трубки товщиною стінки 1 мм. Вирізав шаблон із паперу ось такої рибки. Обводимо по латуні і вирізаємо. Також знадобиться латун 0,5. Нагріємо її, щоб була більш гнучкою. За допомогою шаблону із ламінату зробимо два плавця для нашої приманки. Латунний лист затиснемо між резиною і шаблоном. Далі формуємо в листятах. Обведемо маркером по контуру. І виріжемо ножницями по металу. Свердлимо отвір в нижній частині плавця. Центруємо латунну пластину при способі, за допомогою якої ми робили раніше цикаду – циклоп. Отож, кулькою на 15 робимо напівсферу в латуні. Робимо дві таких пластини. Повздовж креслимо лінію і виріжемо. А також біля напівсфери. Зажмемо в третю руку і залудимо. Складаємо дві половинки разом. Спаяємо. Далі робимо ось таку розмітку і вирізаємо таким чином. Просвердлимо два отвори для кріплення карабіну. Закріпимо лопатку і центральне тіло в третій руці. Спаяємо в місці стику. Свердлимо отвори для кріплення плавців і гачків. Призовні пройдемось по центральній частині. Монтуємо плавці. Пропускаємо завідне кільце і слідом плавці по одному з кожної сторони. Ось такий металевий воблер у нас вийшов. Назвемо його корчоблер – приманка для емоційних рибалок в закорчованих місцях. Спочатку ми зробили воблер із монет. Новий тип джигу. До речі, гра у нього просто супер. І блешню катану з такими же плавцями. І розловили її не один раз щупаками. А ось тепер вийшов у нас такий воблер із металу. Для іншої блесні також відпалимо латунь. Обезжирюємо. Знімаємо захисну плівку з фоторезисту. Його купував в Аліекспресі. Посилання залишу в описі. Тильну сторону прогріємо приблизно до 60 градусів. І клеїмо фоторезист на латунь. Далі беремо малюнок ось такої луски. Користується таким в дизайні для нігтів. І ультрафіолетовий ліхтарик. Вмикаємо на 1 хвилину. Знімаємо другий захисний шар плівки з фоторезисту. Нальємо гарячої води. Розчинимо 1 чайну ложку харчової соди. Зануримо нашу деталь з фоторезистом. І пензлем з м'якою щетиною проходимось по фоторезисту. По часу приблизно треба 10 хвилин. Незасвічені місця розчинились, оголивши латунь. Прикріпивши на двохсторонню стрічку і на пінопласт, занурюємо в розчин хлорного заліза на 1 годину.
зітремо фоторезист ацетоном. Отримуємо ось таку лоску на латунному листі. Також можна перенести любий малюнок, який роздрукований на прозорій плівці. На зігненому в четверо листку паперу малюємо форму нашої блесні. По розмірах 20 на 60 мм. Переносимо на шматок ламінату. Виріжемо лобзиком. А далі за допомогою резини і лищат робимо випуклість. Вирізаємо. Дві таких заготовки залудимо. З'єднаємо разом. Притиснемо дощечкою. Спаяємо. По центру блешні робимо розмітку. Гравером вибираємо ложбину в центрі. Беремо вольфрамовий електрод на 2,5 мм і відкусимо шматок по довжині пазу. Поміщаємо між двома обжимними мідними трубочками для проводки. Спаяємо. Чіпляємо гачок. Ось така блешня у нас вийшла. Назвемо її Schwabler. Вольфрамовий електрод виступає в якості правильного балансу. Вага 21 грам. Ця блешня – це репліка на відому блешню William Schwabler. Дякую підписнику за фотографію цієї блешні. Як вона буде ловити рибу, покаже сезон. Для слідуючої саморобки знадобиться мідна трубка старого холодильника і скляна банка. Підміряємо 30 см і відріжемо. Ставимо позначку посередині. Робимо петлю навкруги трубки діаметром 20 мм. Ось так повинно вийти. Тепер зсередини в нижній частині треба просверлити отвір діаметром 1 мм. Розмічаємо на кришці банки місце і свернемо два отвори діаметром 6 мм по діаметру трубки. З обох боків промажемо швидкою бокситкою. Диск з бавовни розпустимо на стрічку. Потім проженемо через мідні труби. Залишимо, щоб трохи звисало. Ємність нальємо 96% спирт з аптеки. Беремо донишко в баночки, підігнемо, трошечки нальємо спиртику, запалюємо. Забираємо донушко, щоб воно не пошкодилось. Спірт по бавовні пішов по мідним трубах. І піч вийшла на робочий режим. Вважаю, що ця піч більше як забавка, ніж є пічкою для туриста. Є набагато кращі версії. Посилання на них залишу в описі під відео. Дякую всім за перегляд. Бережіть себе, своїх рідних і неньку Україну. Зустрінемось в коментарях.